Друзі, Євгенія Новачок, волонтерка Товариства захисту тварин «Вірність», вже в нашій ранковій студії. Євгенія, доброго вам ранку. Доброго ранку. Щойно бачили відео, це також ваші котики, так? Да, це котики Льоля, яка знайшла на вихідних новий дом, і Арія, це кот-пес. Ну і з вами сьогодні... Ще раз, стривай, тебе не смутила фраза «кіт-пес»? Да. Арія – кот-пес. Ария попала ко мне в возрасте где-то 2 месяцев после энтерита. Она была практически обнуленная собака. Сгорели мышцы. В общем, ничего не умела ни ходить, ни есть. И она в окружении котов впитала в себя кошачьи повадки. Поэтому она вот кот-пес. Ух ты, ось Ария Старк ц... многоликая. Слухайте, дуже цікаво. А какие повадки цікаво? Вот как она себя веде? Может мяукать, может тарахтеть, когда ей нравится, когда я ее глажу. С удовольствием сидит на плече, как кот, забирается сверху, может лапками помассировать. Ничего себе! А через что саме? Через те, что она перебувала постоянно в компании котов. Котів, саме отак у неї оці да. Всі речі пішли. Да? Давайте познайомимося із вашою сьогодні кішечкою, яка присутня у нашій студії. Знайомте нас із нею, будь ласка. Это зая. Зайчики от 3 до 5 лет. Девочка с уличным прошлым, но она мой герой, потому что она прошла адаптацию проживание в квартире на отлично. Я ее за это очень люблю, уважаю. Если начиналось все с драг, и так вот она не очень хорошо себя вела, я по этому поводу переживала, то сейчас она очень хорошая домашняя кошечка. Она с удовольствием приходит на ручки, с удовольствием мурчит, спит. И вообще у нее очень шикарные глаза цвета морской волны. Да, это уникально. Це я помітив, точно є таке. То есть она уже стала такой 100% домашней? Домашняя. Абсолютно домашнє окошко, і зайчика іще дом. Скажіть, будь ласка, наскільки зазвичай важко одомашнювати тварин, якщо берете їх з вулиці, наскільки їх привчити повністю до нової ситуації? Наскільки це реально, наскільки це важко? Два главных фактора. Первое – это характер кота, к чему он предрасположен. И второе – это терпение, желание человека помочь коту. Нужно понять его особенности и помочь ему адаптироваться. То есть не ломать животных. Никаких тапков. Где зазвичай вы встречаете их? Улица. Бывает просто, были два случая, открываю дверь подъезда, иду на работу и привет, кот. А в цій ситуації ви берете котика і повертаєтеся додому і запізнюєтесь на роботу? Да, чи як? Да, був прецедент, котеночок-красотка прийшла, я відкриваю двері, вона стоїть, у неї були проблеми по здоров'ю. Я розумію, що потрібно срочно спасати, дзвоню на роботу, я опаздываю, схватаю її в ветеринарку. Там з розумінням ставляться до того, що ви займаєтеся такою діяльністю і можете запізнитися на роботу? Плюс-мінус, да. Ну, плюс-мінус, да. І дякуємо за те, що ви підтримуєте такі добрі починання, насправді. Це дуже гарно. Скажіть, будь ласка, окрім Заї, ще хто у вас зараз мешкає вдома? Сейчас нас 15 котов і Арія. Всі абсолютно чекають нових господарів, так? Ми розуміємо? 6 на постійній основі остались. Животні, два моїх кота, Коца і Макс, які я ізначально 8 років назад собі взяла, а 4 котика не пристроїлись. Два з них з інвалідністю, одна возрастна і парень з буйним характером. Як взагалі вони уживаються один з одним? У нас сформувався якийсь цікавий котосоціум. Ну, в принципе, новички, да, они поначалу в шоке, вот как зая, взрослым котам немножко тяжелее вживаться с новым коллективом, но, тем не менее, они понимают, все животные по достижению возраста кастрируются, стерилизуются, то есть мы убираем функцию размножения, у них есть своя территория, у них есть еда поесть, поэтому они, ну, их со временем попускают, они понимают, что не нужно бороться за выживание, как это происходит на улице. А с котятками мне очень помогает мой кот Макс, он у нас пацифист, он очень любит всех котиков, он никогда не дерется, не выпускает когти, и приходит новый котенок, и он сразу же пошел и начинает его облизывать, адаптирует. Слушайте, це ж, напевно, взагалі інше життя, коли така велика відповідальність, так, багато тваринок живе разом із тобою. Як змінилося ваше життя? Напевно, було до, так, і да. Після. Що саме змінилося? Повзрослела. Ну, у меня есть ответственность.
Я знаю, что мне нужно работать, зарабатывать, мне нужно беречь себя, потому что, а как же котики? Мне нельзя, у меня котики. Коты меня многому научили. В частности, лучше понимать, чего я хочу, потому что у кота нет такого понятия, как «да, наверное, я подумаю». У кота есть или ты играешь, или ты не играешь. Так або ні. Да, да. Хочу, да. Чи не хочу. Угу. То есть у него нет такого «кот, я сейчас подумаю», он не понимает. Ты либо идешь с ним играть, или ты не идешь с ним играть. Угу. Вот. И это я перенесла в жизнь. Угу. Цікаво дуже. А щодо харчування? Питаемся мы кормом. Вот, у нас в среднем расход корма 40 кг и 30 кг наполнителя. Це 40 кг за який срок? За який місяць. На місяць. Ага. Місяць. Для всіх. Да, да. Угу. Як взагалі почалася ваша любов до котів? З чого? У вас був домашній котик, і ви потім поступово зрозуміли, що тим, які знаходяться на вулиці, потрібна допомога, да? Там, якщо є якісь там проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Чи якось це почалося? Можете нам трошки повідомити? Я хочу сказати спасибо своїм родителям, то, що вони дозволяли нам держати вдома животних. Вот 8 лет назад я столкнулась, да, у меня все животные были с улицы, не было никогда породистых животных, и я поняла, что вот хочу, созрела коту после трагической смерти прошлой кошки, тяжело уходила. Я вышла на улицу, нет котов. Вот так как-то произошло. Я пошла... А вышли на улицу саме с метою знайти котика? Да, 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 найти кота, которому нужно помочь. Котов не оказалось. Я пошла в интернет, начала искать. Ну, где-то же должны же быть какие-то такие штуки. Но 8 лет назад это было немножко так дико. Нашла тогда верность. У них нашла их сайт, нашла форум. Двух котиков нашла, взяла. Вот, и потом я осталась с ребятами помогать котикам. И со временем сформировался свой приют. Нам 28 марта будет 3 года. Угу. Тут можна вас поступово починати вже вітати із маленьким таким, але дуже важливим ювілеєм. Що заплановано на трирічний ювілей? Є, знаєте, такі внутрішньокорпоративні якісь заходи для вас та для ваших тварин? Святкування. Якийсь торт, або там якісь рибка смачненька. Ну, щось таке плануєте зробити? Да, думаю, зробити в цьому году большой торт із паштета. Клас. Я обов'язково сніму це на відео, да, це буде любопитно. Головне, тільки арію убрати. Слухайте, насправді дуже цікаво, чи мають можливість домашні коти, я маю на увазі, які без якоїсь там родословної шаленої, угу. Да, чи мають вони змогу брати участь у виставках? Я слышала, что беспородные коты могут принимать участие, но когда принимаешь участие в выставке, там же идет взнос за участие. Вот, поэтому мы не принимали в выставках участие, хотя я ходила на кошачьи выставки, но мы делаем свои. Летом был Мяу Гараж Сейл с ребятами из клуба соцразвития, делали чисто кошачьи мероприятия. И сейчас в феврале, в марте месяце Верность организует акцию на 10 друга в Дафі, і там ми з котиками. Угу. Така наша міні-виставка. Міні-виставка. За 3 дні, які я приймала участь, за 3 вихідних пристроїла 7 котів. Ух ти! Да. У нас ще є фото. Зай. Прокоментуйте, будь ласка, його. На старт внимания март. Да, с 1 по 31 марта в этом году Верность организовала акцию по стерилизации для домашних животных. Можно зайти на сайт, можно зайти на странички организации в Фейсбуке, во ВКонтакте и посмотреть информацию о клиниках, в которых проходит акция. Это очень большой плюс, потому что нужно поднимать сознательность людей, потому что большая часть котов, которые я забираю с улицы, это вот те последствия адептов стерилизовать не гуманно, а выкинуть котят гуманно. Гуманно. Да, да. В чому суть? Зараз котики, це також ваші всі. Да, это Катиса в поисках дома, Ежи, девочка 10 місяців. Слухайте, ну моделі справжні. Да, да, шикарна красавица. Это Зая, которая сьогодні в студії. І хочемо нагадати, що Зая шукає собі саме господаря. Тож, друзі, якщо человека. Ви хочете, щоб Зая жила у вас, зверніться до нас або шукайте Євгенія Новачок, і вона вам допоможе. Это Давайте Руфер. Знайдемо домівку. Это Руфер, мальчишке 5 месяцев, у него есть своя история, его снимали МЧСники с крыши. Да, был такой прецедент.
А, собственно говоря, это как раз адреса клиник. Скажіть, будь ласка, в чому, от буквально два слова там перед випуском новин наступним, так, якщо він буде. Два слова з приводу акції. В чому її суть? Можна принести домашню тварину і її з якоюсь там акційною знижкою або безкоштовно стерилізують. Я правильно розумію? Да, по акціонній ціні кошки 250 гривень, якщо обична ціна в залежності від клінік від 600 гривень стартує. Вот, ну там акція розпространяється на і на кошек, і на собак. Плюс в том, что просто любой человек, это не обязательно должно быть бездомное животное, любой человек может позвонить, записаться в ближайшую для него клинику и проявить таким образом свою осознанность. Коты не страдают от этого, у них нет понятия полноценный или неполноценный. Просто убирается функция размножения, и коты не митят, кошки не кричат. Не кричат. У нас є ще відео з котиками, мені сказав режисер, що вони там навіть цілуються. Давайте побачимо, дуже цікаво. Это наш утренний мацион. По утрам я просыпаюсь и включаю воду в ванной, потому что у нас там очередь, все любят свежую воду пить. Пока я занимаюсь там своими делами, очередь за водой котопой рассасывается, и теперь могу я умываться. Слушайте, я насправді думав, що тільки в Ютубі і дуже щасливі люди, їм вдалося ось цей момент зловити, коли кот або кішка п'є з-під крану справжню воду. Саме таким чином виявляється, що це абсолютно реально зловити в повсякденному житті. Це взагалі кожен день і не новость. Якісь кумедні випадки можете згадати? Чи було щось таке цікаве з вашими котами, які мешкають разом з вами? Да, кожен день щось інтересне. Прихожу с работы вечером и так со страхом открываю дверь, потому что понимаю, что дома может опять быть погром, что-то до чего-то опять добрались. Забавное было, ложимся спать, вроде бы уже все успокоились, все разыгрались, и почему-то Бубочке, которого уже взяли в новый дом, он берет разгон по комнате, прыгает на штору, штора обрывается, карниз хрусь. Кот вылазит из-под шторы, такой, ну и фигня ваши карнизы, и пошел спать на кресло. Традиційно. Традиційно. Что это было, никто не понял. Євгенія, ми вам дуже дякуємо. І Зай, дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, незважаючи на погоду. Взагалі дякуємо вам за ваше добре серце і за ваші справи. Друзі, нагадую, що Зая шукає домівку. А Євгенія Новачок, волонтерка Товариства захисту тварин «Вірність», сьогодні прокидалася разом із ранковим коктейлем.